Ситуація з військовими та цивільними українцями, які перебувають в полоні Російської Федерації, цю тему нині обговорюють у Страсбурзі на сесії ПАРЄ, вирішують, як ще можна допомогти повернути українців з російського полону. Яку роботу проводять, аби звільнити людей з полону, розповідали народні депутати. Фактично, один з ключових пунктів форуму миру – повернення всіх українців додому, які сьогодні в російському полоні. І, звичайно, що сьогодні вживається максимальна кількість зусиль на всіх можливих форматах, майданчиках для того, щоб повернути наших людей. Днями було повернуті діти, перед тим відбулося два великих обміна, серед яких було повернення і наших жінок. Це важливо, адже росіяни відмовляються взагалі повертати наших жінок. Операція в Курську поповнила наш обмінний фонд, тому я переконаний, що сьогодні пріоритет номер один для президента, для всієї команди – це повернення українців додому. І уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінец, власне, відповідає за імплементацію цього пункту форуму миру. І сьогодні всі зусилля політиків, дипломатів, інших наших діячів покликані на міжнародній арені залучити якомога більше партнерів і держав до повернення всіх українців додому. На сьогодні міжнародні інституції не працюють. Червоний Хрест, на жаль, не виконує свої обов'язки і не допомагає в звільненні полонених українців з полону Російської Федерації. Ми маємо шукати все ж таки різні шляхи і з різних боків тиснути на Російську Федерацію, щоб все ж таки повернути своїх військовослужбовців додому. І ПАРЄ – це одна з таких майданчиків, один з таких майданчиків, де ми можемо це робити і продовжуємо це робити. Нам потрібен будь-який тиск з боку усіх країн, які поділяють ту думку, що полонені мають повернутися додому українські. І така коаліція, вона доволі численна, вона зростає. І, безумовно, ПАРЄ – це хороший майданчик, щоб нагадати про військовополонених, про цивільних полонених, про полонених журналістів, які зараз, перебуваючи на тимчасово окупованих територіях чи на території самої Росії. Дуже символічно, що під час розгляду цієї резолюції в цей день в ПАРЄ буде присутній Наріман Джелял, тобто людина, яка сама була полоненим, цивільним полоненим, і ми дуже раді, що в червні місяці його вдалося обміняти, і зараз заступник лідера Меджлісу кримсько-татарського народу виконує свою таку адвокаційну роботу для того, щоб не забували імена інших полонених, для того, щоб був публічний тиск. І, звичайно, що Рада Європи має до цього долучитися. Надважливе і складне завдання, з огляду на мою інформацію, у спілкуванні з омбудсменом Дмитром Лубінцем, я отримую постійні дані про те, що російська сторона в особі там Москалькової відмовляють абсолютно віддавати наших і військовополонених, і цивільних, які перебувають в Російській Федерації. І Курська операція наших Збройних сил України якраз дає ряд відповідей на це питання. Ми бачили, як наші Збройні сили України взяли дуже багато обмінного фонду, в тому числі строковиків російської армії, і одразу вже успішно проведені обміни військовополоненими. Цей процес потрібно підтримувати. Я думаю, що ми будемо намагатися якнайбільше, включаючи рішення різних асамблей європейських, тиснути на Росію, щоб повернули наших всіх полонених. Ми повинні заручитися підтримкою всіх цивілізованих країн, в тому числі 46 країн Ради Європи. І я думаю, надія є, що покращиться трохи робота Червоного Хреста, якого Росія не допускає ні в тюрми, де тримають, жорстоко катують наших військовополонених і цивільних. Практично доступу немає і обміни, можливо, це, якби, скажімо так, пришвидшить, тому що ми обмін
жертви не відбуваються регулярно, але ми бачимо, що велика кількість матерів, родин не бачили своїх дітей, чоловіків і по 2 роки вже, і ми знаємо, в яких умовах вони там. Тому ми будемо це піднімати на міжнародній площадці. Парламентська асамблея Ради Європи дуже швидко була прийнята ця фактично motion, да, ця пропозиція по цій темі, її внесли дуже швидко, буквально деколи це треба рік, щоб розробити, і тут ще текст, ми над ним працюємо, але я думаю, це дасть поштовх і дасть приклад для інших асамблей і для там Європарламенту теж прийняти такі резолюції і закликати до такого політичного вирішення і залучення Червоного Хреста і інших країн, і Росії, якою вона нам би не здавалася агресором і нелюдяною, але все одно нам потрібно з ними працювати, щоб повернути людей, які роками знаходяться в полоні, наших військовополонених.